Вчительку, яка цькувала школярку перед однокласниками, звільнили. Новий очільник Олександрії прийняв присягу та ще один стінопис відкрили у третьому полку спеціального призначення. Про це детальніше говоримо сьогодні на телеканалі «Вітер». Вітаю! Кричала, ображала та принижувала учнів. Скандальне відео «Як робить уроки з четвертокласниками вихователька у Кропивницькій школі» потрапило у соцмережу. За кілька годин публікація обросла сотнями коментарів обурених батьків. Дехто стверджує, ця вихователька вже пенсійного віку завжди так себе поводила. Управління освіти миттєво відреагувало на ситуацію, як Юлія Бабак розкаже. Так спілкується вихователька на групі подовженого дня з четверокласниками у Кропивницькій школі-інтернаті. Перевіряє уроки, а цю дівчинку взагалі образила. Покажи пальця, де ти написала. Записки ти не пишеш. Овця нечосана, швидко працювати. Відео в мережу виклала мама учениці, що зафільмувала таке приниження однокласниці. Публікація вмить обросла сотнями коментарів обурених батьків. Як з дітьми спілкується вихователька, що три десятки роки працює в школі. Мама дівчини, що закінчила цей ліцей 3 роки тому, такому відео не дивується. У її доньки ця ж Любов Ілінічна була вихователем у 9 класі. Вона каже, мама, вона сумасшедша, вона завжди так орала, вона каже, вона ж нормально не розмовляла. Вона завжди обзивала, вона принижувала. Адміністрація закладу говорить зворотнє. Не було нарікань на цього вчителя. За кілька годин постмережі зникали. В управлінні освіти встигли відреагувати. Записали відео, розповіли, що вихователя звільнили. А з керівництвом школи проведуть роботу. Будуть прийняті відповідні управлінські рішення щодо адміністрації закладу в найближчий час. Управління освіти ініціює проведення в кожному закладі додаткових інструктажів з всіма педагогічними працівниками щодо дотримання педагогічної етики, щодо дотримання дисципліни, щоб в подальшому таких випадків прикрих не було. Ця публікація в мережі спричинила у виховательки серцевий напад. Тому адміністрація школи радить батькам конфліктні ситуації вирішувати не в публічному просторі. Вчитель зразу знепритомніла все, її забрала швидка і все. З цього моменту вона тільки встигла написати заяву. Я не виправдовую вихователя, але я би хотіла сказати, що батьки в першу чергу, що вони повинні були зробити, це звернутися до педагога, вони повинні звернутися були до адміністрації та до директора школи. І це все школа завжди сумлінно вирішує. Членкиня Кропивницької батьківської спільноти вчинок мами, що виклала відео, навпаки вважає сміливим. І говорить, саме такі історії якнайшвидше викорінять неприпустиму поведінку педагогів. Ми ж маємо розуміти, що в ліцеї «Сокіл» – це інтернат, там діти з вразливих категорій сімей. Їх просто немає кому захистити. Добре, що у цих дітей є батьки, які попросили засняти. Тому я не розумію обурення вчителів, частини вчителів, які кажуть, що подивіться, вона після цього і в швидку її викликали, і вона взагалі, діти якось себе не так поводять. Ми чули, що там тиша. Ми бачили, як себе поводили діти. І в будь-якому випадку вчителі – це професія, яких вчать виходити із складних психологічних ситуацій. Психологи ж радять батькам завжди демонструвати своїм дітям готовність їх захистити. Юлія Бабак, Артур Переханян, телевізійні новини CBN. Вимести корупцію з міськради та зробити місто привабливішим – це одні з основних завдань, які поставив перед новообраною командою новий очільник Олександрії Сергій Кузьменко. Про напрямки розвитку міста розповів на першому засіданні сесії міської ради. Сергій Кузьменко подякував виборцям за довіру, а також тим, хто голосував не за нього – опонентам, конкурентам, які стимулювали рухатися вперед. Зазначив, на посаду прийшов, аби вкладати в місто, а не заробляти на ньому. Парк Шевченка. Кінотеатр на Соборній площі. Це інвестиційні проекти. На їх реалізацію не буде залучено жодної копійки з місцевого бюджету. Жодної копійки, наголошую, від слова взагалі, жодної копійки місцевого бюджету. Це тільки гроші інвесторів. Ми маємо довести нашій молоді, що вона може реалізуватися тут, вдома, не тікати до Кременчуга чи Києва. Чи десь далеко за кордон, а будувати своє нове життя тут,
в своєму місті. І досить зітхати за непрацюючими шахтами, за старими радянськими підприємствами. Вони не запрацюють. Досить згадувати, як було колись, бо цього більше не буде. Треба відкривати нові підприємства, но починати нові проекти і будувати нове життя. Новообрані депутати та очільник Кропивницького приступили до роботи. Сьогодні провели перше засідання сесії міськради 8-го скликання. Які рішення встигли прийняти, дивіться у наступному сюжеті. Перед початком роботи сесії Андрій Райкович склав присягу міського голови Кропивницького. Усвідомлюючи свою високу відповідальність, урочисто присягаю, що буду вірно служити громаді та народові України, неухильно дотримуватись Конституції України та законів України. На перше засідання прийшли 37 депутатів із 42. За статтю у нас 14 жінок і 28 чоловіків. Це вперше в міській, в Кропивницькому. Всі депутати Кропивницької міської ради мають вищу освіту. Наймолодший депутат Кропивницької міської ради Романеску Ірина Володимирівна, 92-го року народження. Одне з перших рішень, які прийняли обранці, затвердили проєкт перейменування міської ради. Перейменувати міську раду міста Кропивницького на Кропивницьку міську раду та відповідно її виконавчий комітет. По тому депутати звільнили секретаря міської ради попереднього скликання Андрія Табалова. На цю посаду міський голова запропонував Олега Колюку. Він очолює управління комунальної власності. У міську раду прийшов від політичної партії «Пропозиція». За результатами таємного голосування більшістю голосів депутатів від загального складу міської ради, тобто 35 депутатів, секретарем Кропивницької міської ради 8-го скликання обрано Колюку Олега Сергійовича. Також обрали 4 заступників міського голови. Відтак Михайло Біжан відповідатиме за економіку та інвестиції. Сергій Колодіжний, який до цього очолював міське управління молоді та спорту, за медицину та освіту. На своїх посадах залишилися Олександр Мосін та Олександр Вергун. Крім того, з посади керуючої справами виконавчого комітету звільнили Альвіну Бондаренко. Замість неї призначили Світлану Балакирєву. Після прийняття кадрових рішень депутати пішли на перерву. Через певний період, орієнтовно це на протязі 10 днів, відбудеться друге засідання, а далі ми будемо конструктивно і ефективно працювати відповідно до тих програмних засад, з якими ми йшли на вибори, які отримали підтримку громади. Наталія Потєєва, Марія Староста, Володимир Чернишов, телевізійні новини CBN. Дистанційно навчатися близько 2 місяців були студенти педагогічного університету імені Володимира Винниченка. Про це повідомляють на офіційній сторінці навчального закладу. На дистанційне навчання переходять всі факультети вишу із 7 грудня по 22 січня. Тому зимову сесію студенти складатимуть онлайн. Новий мурал з'явився в 3-му полку спецпризначення у Кропивницькому. До Дня Збройних сил України військові провели урочистості, під час яких і відкрили стінопис «Останній бій Святослава». Малював його столичний художник-мураліст протягом 3 місяців. 600 квадратних метрів малюнку присвячені останньому дню Святослава Хороброго, в честь якого названий полк. Відбувся останній бій князя на Хортиці, де у 2011 році знайшли його меч. Сьогодні зброю привезли на урочистості в полк. Із прийдешнім святом військових привітала влада міста та області. Захисники отримали нагороди. Всі ми знаємо, що третій полк має небесного покровителя Святослава Хороброго. От. І цей мурал присвячений власне йому. Це така історична візія на те, як виглядає сили спеціальних операцій майже 1000 років тому. На це було витрачено майже 1000 аерозолів, десь порядка 400 літрів водоемульсійної фарби. Сьогоднішні урочистості в полку імені Святослава були освячені присутності реліквії, пов'язаної з самим князем Святославом. Для нас це з одного боку честь, з іншого боку ми розуміємо, що будь-яка реліквія, вона має сенс тільки тоді, коли живуть люди, які є продовжувачами цієї традиції. І ми сьогодні тут в Кропивницькому певним чином передаємо ту славу Святослава шановному полку.
Свої власні поробки та смаколики відправляють бійцям на схід учні початкових класів ліцею «Сокіл» у Кропивницькому. Таку акцію добра проводять від самого початку війни. Як малеча готує пакунки для військових, бачила Валентина Шиповал. Це сніжинка така. 9-річний Влад Басараб власноруч готує подарунок для військового. Цю сніжинку вирізає, аби порадувати того, хто захищає його на сході. Вона для воєнних. Для військових тут. Щоб їм було приємно. До такої акції добра долучились школярі 13 початкових класів. Вони роблять поробки, переносять смаколики, які потім волонтери відправлять військовим туди, де ще й досі чутно постріли. Ми збирали устілки, солодощі, кави, вітаміни. Щоб вони були здорові! Класний керівник 3-го Б-класу Наталя Геращенко каже, таку допомогу для захисників вони намагаються відправляти якомога частіше, поки виходить 2-3 рази на рік. Навіщо? Ну, мабуть, щоб у дітей виховати оте меценатство, яке закладено в кожній людині, але ми це не розвиваємо. Для того, щоб вони могли стати дітьми з найкращими якостями душевними. Доброта, доброзичливість. Діти з захопленням, задоволенням приймають участь. Батьки теж. У нас немає ні жодної дитини, щоб не хотіла. Молодці. Умнички. Усіх виходить? Добре, умнички. О, які різні. Хто встиг, то вже зробив, будь ласка. Зараз всі передамо воїнам. Всі поробки разом зі смаколиками складають в коробки. Всього таких назбирали 11. Тут є солодощі, домашні закрутки, шкарпетки, а також дитячі вітання. Волонтер Павло Кучеренко, який всі ці роки відвозив захисникам на схід пакунки, каже, саме дитячі поробки для них є найцінніші. Це на першому місці у них. Вони одразу не дивляться, що ми привезли для них, там планшети для них там привезли. Не знаю, що приціли нічного бачення. Їм треба письма, бо у кожного є дитина, у кожного є, ви самі розумієте. І читають і плачуть іноді. Продуктами харчування допомагають і працівники ліцею «Сокіл». Нині на сході багато чого не вистачає, розповідає волонтер. Зараз в армію повернувся 14-й рік. Знову у нас з продуктами питання напряженка зовсім. Тобі ж солдат завжди хоче з'їсти домашнього, смачного, а не те, що там дають зрозуміло чого, не зрозуміло що. Пакунки військові отримують вже 6 грудня до Дня Збройних Сил України. Валентина Шиповал, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN. На сьогодні це все. Далі Валентина Шиповал розповість, якою буде погода найближчими вихідними, тож не перемикайте. Вітаю! Ви дивитесь прогноз погоди. Завтра, 5 грудня, по області синоптики обіцяють хмарну з проясненнями погоду та тумани в першій половині дня. Та незважаючи на це, вечір чекає нас ясний і безхмарний, але з ожеледю. Вітер південно-східний 7-12 метрів на секунду. Температура вночі від 3 градусів морозу до 2 градусів тепла, а в день від мінус 1 до плюс 4. По Кропивницькому вночі буде від 0 до 2 градусів морозу, а от вдень температура підніметься до 2 градусів тепла. Бажаю вам провести ці вихідні максимально позитивно, незважаючи на примхи погоди. Бережіть себе та залишайтесь з нами на телеканалі «Вітер».